на Суспільному Миколаїв. Програма «Тема дня» і сьогодні говоритимемо про таке. Станом на 10.00 17 серпня в області зареєстровано 13 нових випадків захворювання на коронавірус, повідомляє сайт Миколаївської обласної державної адміністрації. Найбільшу кількість виявлених інфікованих за добу на Миколаївщині було зафіксовано і встановлено саме 14 серпня. І це 29 осіб. Про що свідчить динаміка кількості інфікованих в області? Яких правил безпеки слід дотримуватися в нинішніх умовах? Про це та інше будемо говорити сьогодні із нашим гостем. Дозволю представлю. До нашої студії завітав Володимир Клочко, головний державний санітарний лікар Миколаївської області. Я вас вітаю і перше запитання до вас. Яка все ж таки ситуація в місті та області на сьогодні і чим зумовлено збільшення кількості інфікованих? Дякую за запитання. Недавно я був у цій студії. Майже з того періоду нічого не змінилося. Я звертався до наших мешканців Миколаївщини з приводу того, що потрібно робити, щоб захворюваність на ковід можна було стабілізувати і не допустити розповсюдження. По-перше, я хочу сказати, що відбулося те, що прогнозувалося. Оскільки на сьогоднішній день послаблення карантинних заходів, в зв'язку з тим, що от ми знаходимося на сьогодні Миколаївщина в зеленій зоні, люди не дотримуються певних вимог. Якщо ви бачили, що відбувається у нас у транспортних засобах, як перевізники самі скажуть, що не можуть заставити людей вдягнути ці маски. Подивіться, що робиться у нас там, де є скупчення людей. Тобто недотримання цих самих вимог і призвело до того, що в кількості захворілих на добу ми досягли певного піку 14 числа. При цьому я хочу наголосити, що ви пам'ятаєте, проблеми були раніше в місті Южноукраїнську, всі пам'ятають, почалося з Вознесенська, значна кількість хворих була в Доманівському районі, а на сьогоднішній день, на жаль, формують наше захворюваність мешканці міста Миколаєва. Чим це зумовлено? Можете прокоментувати? Чи складно дати відповідь на таке питання? Якщо тоді у нас захворюваність була по області, сьогодні дійсно ми можемо бачити динаміку по місту, по центру міста. Чому так? Будь ласка, я хочу сказати, скупченість людей найбільше в місті Миколаєві, недотримання тих самих пропозицій і рекомендацій, про які говорив і наш міністр, і головний державний санітарний лікар Ляшко, саме є тими чинниками, які призвели до такої ситуації. У нас є невеличке відео міністра охорони здоров'я Максима Степанова з сьогоднішнього брифінгу про кількість захворювань в Україні. Давайте переглянемо, потім відкоментуємо у студії. Якщо на середину травня, тобто це був тиждень з 18 по 24 травня, кількість госпіталізованих осіб з COVID-19 на країні складала 742 особи за тиждень. 742. То за минулий тиждень кількість госпіталізованих осіб складає 1991 особа. Майже 2 тисячі. Ви бачите, що майже в 3 рази збільшилась кількість людей, які госпіталізуються. Я хочу нагадати, що госпіталізуються саме люди, які мають важкий перебіг хвороби або середньої важкості. Люди, які потребують кисневої терапії. Люди, які дуже часто потребують реанімаційних якихось дій від наших лікарів, які надають медичну допомогу. Звичайно, ми набагато сильніше готова наша медична система. В нас з досвідом вже наші лікарі, які надають медичну допомогу. Ми і далі, за це їм велика подяка, і надалі ми будемо всім без виключення, всім людям, які цього потребують, це наш обов'язок, надавати високоякісну, висококваліфіковану медичну допомогу. Але я ще раз закликаю вас, шановні українці, прошу вас дотримуватися всіх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Тим паче, що вони не є важкими. Ковід нікуди не подівся. Ви бачите, що він знаходиться в нас в країні, що він набирає обертів. І виключно діями або то нормативного характеру, або то діями Міністерства охорони здоров'я, всі ми без виключення діями. Ми без вас, без українців, без дотримання вами правил, ми не в змозі будемо його перемогти.
Почули міністра, дійсно можемо бачити динаміку. Щодо міста нашого, Миколаєва та області, яка вікова категорія? Можна так розмежовувати, хто найбільш вразливий, хто більш інфікується? Так, я хочу сказати, що ковід помолодшу. У нас на сьогоднішній день складова велика частина – це люди віком від 35 до 50 років. А пан міністр говорив про те, що найбільш тяжко хворіють це люди, які з слабкою імунною системою, тобто це з приводу імуносупресії, про які ми говорили, а також вікові групи. Чим старіша людина, тим важче перебіг, і це зрозуміло. Але, на жаль, на сьогоднішній день це 35-50 років, тобто ковід помолодів. Чому? Ну, я думаю, тому що є якісь моменти в його особистостях, саме самого вірусу. Я думаю, що і це люди, які ведуть активну таку життєву позицію, вони найбільш стикаються в своїх колективах і таке інше. От в цьому і проблема. І навіть я хочу сказати, що на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, із цих 832, які на сьогоднішній день зареєстровані у нас в області за цей час, у нас 80 – це випадки серед дітей. А ось так. Так. І більш за те, я дуже стурбований тим, що буде розпочинатися учбовий процес, і деякі речі, які треба відпрацьовувати на місцях, оскільки панацеї немає, ми всі розуміємо. Я хочу довести до всіх мешканців, які чують мене сьогодні, бо є різні речі по школах. Ви знаєте, були і мітинги, ми не хочемо, щоб наші діти навчалися дистанційно, ми не хочемо, щоб вони носили маски, ми не хочемо того, не хочемо цього. Це дуже складне питання. До речі, до тих батьків, які так говорять про цю всю справу, я хочу сказати, що з 80 дітей, які захворіли, 51 – це саме ті люди, ті діти, які ходять до школи і отримують середню освіту. Ваша думка, що ж таки буде 1 вересня? Ваш прогноз, хоч ще достатньо є для цього часу, але як ви думаєте, чи буде, за якими цифрами буде відслідковуватися? Можливо, який поріг має бути перевищений для того, щоб приймалося рішення в ту чи іншу сторону? Мається на увазі дистанційне навчання або ж прихід дітей до школи? Дякую за запитання. Я хочу ще раз звернутися до всіх і сказати. Будь-які батьки, діти, які ходили до дитячих садочків або до шкіл, знають, якщо 1 вересня діти йдуть до школи, то впродовж там 10 діб, тижня або двох, як кажуть, що буває, вони завжди хворіли на інфекцію. Ковід нічим не відрізняється. Оце вам такий приклад. І, в принципі, щоб якось стабілізувати ситуацію, треба не говорити про те, що не треба робити масочного режиму, не треба застосовувати засоби індивідуального захисту, де засоби для миття рук і таке інше. Це невірно. Я хочу сказати, що саме цього треба дотримуватись. І, наприклад, за прогноз, я вам хочу сказати, що він залежить, знову ж таки, від поведінки, в першу чергу, батьків. Я звертаюся до батьків, тому що першим фільтром, який дозволяє не допустити розповсюдження будь-якої вірусної інфекції, це є батьки, які не поведуть свою хвору дитину до школи. А у нас таке зачасту буває. Така дитина не повинна знаходитись у колективі. І, по-друге, це фільтр, який повинен застосовувати самий заклад учбовий, оскільки своєчасне виявлення ізоляції підозрілого на будь-яку вірусну хворобу, тобто на гостру респіраторну інфекцію, ця дитина повинна бути ізольована. Повернемося до сьогодення. Від сьогодні, 17 серпня, в Україні змінився розподіл міст за карантинними зонами відповідно до ситуації з коронавірусом. Миколаївщина в зеленій зоні. Але чи можемо ми потрапити в червону чи помаранчеві? Там теж є спеціальні умови, якщо не помиляюсь, це перезавантаження лікарень, ліжків, це проведення тестів. Відкоментуйте, будь ласка. Можу прокоментувати. Щоб я вас не засипав цифрами, ви вірно сказали. Єдине, що помінялося, це з виходом постанови Кабінету міністрів номер 712, яка поправила, скажімо так, доповнила 641, яка була. Змінилося замість 4 критеріїв, на сьогоднішній день будуть 3. І головний критерій – це захворюваність, яка раніше розраховувалася на... Тобто базовою цифрою було 8 на 100 тисяч населення за минулий тиждень. То на сьогоднішній день, і якщо якби залишився цей критерій, то на сьогоднішній день вже ми впродовж 5 діб знаходимося в тому показнику, якщо ми перевищили вже цей показник 8, ми повинні були переходити до жовтої зони. Але ж
712 постанова, вона зробила так, встановила так, що на сьогоднішній день рівень захворюваності базовий – це 40 на 100 тисяч населення протягом останніх двох тижнів. І тому на сьогоднішній день, за всіми показниками, які впроваджені цією постановою, Миколаївська область знаходиться в зеленій зоні. Але ж в разі погіршення епідситуації, про що ми вже говорили, є ризики певні переходу до інших зон, як до жовтої, так і до помаранчевої, і, не дай Боже, до червоної. І на сьогоднішній день це все залежить від нас з вами. Саме віра в то, як треба робити. Я віра не... чи те, як все ж таки віра, варто віра робити? Віра в те, як треба робити. Треба вірити. Оскільки всі кажуть, нема ніякого ковіду. Це ну, такі речі, якісь там заговір, якісь речі інші. Цього зовсім немає. Я б дуже не хотів би, але хотів би сказати, подумайте, люди, от якби взяти вас тих, хто каже, що того ковіду нема, і повезти на екскурсію, нельзя так казати, до нашої інфекційної обласної лікарні, тобто до центру лікування інфекційних хворих. Настав на сьогоднішній день 73 особи знаходяться на лікуванні. Один раз побачили б і знову, може, змінили б свої там, ну, думки і підходи до цих всіх питань, які на сьогоднішній день озвучуються. 73 особи. Який їх стан і чи можна говорити про перезавантаження лікарні? Тому що ми знаємо, що відкрили першу міську так, для лікування. Перша міська і була передбачена. Я хочу сказати, щоб люди розуміли. Заздалегідь було вже передбачено 872 койки, це першої хвилі. І перша лікарня, вона і входила туди, але ми не розгортали там, ну, скажімо так, до часу певного, коли вже почалася ну, така серйозна завантаження, скажімо, вже підходили до 50% завантаженості по обласному центру лікування інфекційних хвороб, оскільки там було замовлено 150 ліжок. Ви розумієте, на сьогоднішній день там знаходиться 73. Тобто з метою ну, тактики такої певної, підключили те, що планувалося, першу лікарню. Так, щодо тестів. Яка ситуація сьогодні, станом на 17 серпня? Ми знаємо, там теж поправки 24, від сьогодні. 24 на 100 тисяч населення осіб в області так було. Да? Як сьогодні у нас ситуація з тестами? На сьогоднішній день ми тримаємося за показником більш ніж 40%. Там, ну, так би нам кажете, там є і 47, і 45, 44. Тобто ми виконуємо ці певні речі. У нас, на жаль, на сьогоднішній день є певна черга, так склалася ситуаційно, оскільки у нас є технічні проблеми в роботі ПЦР, ПЛР, але я думаю, що ситуація рівна буде відпрацьована, виправлена. Це ж і ІФА, і ПЛР разом, вони розраховуються на цей показник. Угу. Тобто, я не думаю, що із-за цього показника наша область буде випадати із критеріїв оцінки. Скажіть, а які ефективніші тести, експрес чи ці ПЛР? Були колись такі випадки, що, наприклад, експрес-тест показував негативний, а лабораторне дослідження показувало плюсовий показник? Дякую за запитання. Найбільш достовірними це є полімеразна ланцюгова реакція, ПЛР, про яку ми кажемо, і ІФА, імуноферментний аналіз. Ці швидкі тести, вони ну, досить, скажімо, неефективні. Це для того, щоб терміново, в разі якихось там рішень термінових для лікаря, можна було вирішити питання і зробити, як попередню можливість визначитись з діагнозом. Але ж ви самі знаєте, що навіть по медичних стандартах, які затверджені, навіть позитивний ІФА, у певних контингентів, яким роблять на сьогоднішній день, він підлягає перепровірці на ПЛР. Це коштовно чи безкоштовно? Давай трішечки математики. Все, що стосується стандартів, які прописані Міністерством охорони здоров'я, все в нашій області робиться безкоштовно. А лише ті, хто підпадають під певні свої ну, думки, заяви, скажімо так, оця програма дій вдома, якщо це перетинання кордону, якщо людина бажає не знаходитись 14 діб на самоізоляції, вона має право звернутися за власним бажанням, оплатити ці кошти і провести платні лабораторні дослідження. Їх досить проводить Валіо, проводимо ми, і проводить перша міська лікарня. На сьогоднішній день ми зовсім не відмовляємо, але хочу на нагадати, що ми беремо лише певну кількість, оскільки загруженість лабораторії не дозволяє перейти на платні дослідження і не відпрацьовувати питання стандартів, які запропоновані Міністерством охорони здоров'я. На вашу думку, чи варто тестувати масово людей на коронавірус в Україні і в області за прикладом, наприклад, Німеччини, Південної Кореї, якщо не помиляюсь? Розумієте, все залежить від готовності медичної галузі у кожній території.
Є таке поняття, як скринінг, це про що ви кажете. Тому були раніше пропозиції, що можна зробити тестування швидкими тестами. Тоді були пропозиції зробити це або ІФА, або ПЛР. Ви бачите, ми поступово з вами охоплюємо певну кількість декретованої групи, скажімо так, яку ми визначаємо, цими дослідженнями. Проте, ну що це може дати? Це може дати лише те, хто на сьогодні, які контингенти найбільш уражені або ні, або це ж виявити своєчасно носія здорового або хворого, ізолювати його, але це не зробить ну, панацеї, чуда якогось, оскільки людина має право знову захворіти, знову заробити реінфекцію. Тобто, моя думка така, що більш за те, це дуже ну, затратні такі дослідження. Це держава повинна нести великий тягар фінансовий. Угу. На сьогоднішній день, думаю, що треба робити за алгоритмами і стандартами, за можливостями фінансовими і по рівню ну, готовності медичної галузі, щоб не було колапсу медичних закладів і працівників. А щодо медичних закладів, зокрема, в Міністерстві охорони здоров'я наголошували про те, що у всіх областях України створені мобільні бригади, які виїжджають на виклик сімейного лікаря або екстреної медичної допомоги і з підозрою на ковід і беруть зразки для проведення досліджень у лабораторії. Mm-hmm. Як це працює в Миколаєві? Можете розказати? Ідеально. Спочатку це стандарт медичної допомоги, 722 наказ. З додатками на 12-27, на 29 бригад, наскільки я пам'ятаю, вже було, може вже стало їх і більше. Це в нас все відпрацьовано. Угу. Пане Володимиру, у нас зараз перша хвиля, чи ну, дехто подейкує, що це вже розпочалася друга хвиля. Що зараз відбувається в Україні, ну, в Миколаєві, дивіться, зокрема? А я хочу сказати, що не я ці хвилі придумував, скажімо так. Чому дали таку назву, теж не знаю. Що ми очікуємо, я теж не можу сказати, як його назвати. Те, що погіршення під ситуацією в зимовий період буде, це точно. Ну, як ми можемо говорити про якусь другу хвилю, якщо ми все цей час спочатку практично завжди знаходились по тих розрахунках в зеленій зоні? Угу. А слухайте, а не може це бути просто така математика, що стало робити більше тестів і статистика показує більше захворюваності? Тому що якщо повернутися ще на весна, там, березень, квітень, менше ж тестів робили і менше показувало захворюваність. Чи я помиляюсь? Дивіться, правильне питання, дякую. Це інтенсивний показник у формулі. Це не абсолютний. Якщо ми зробили більшу кількість тестів, там ми ділимо, вмножаємо на 100. Uh-huh. І скільки б ми не зробили цей інтенсивний показник, тому він розраховується на 100 тисяч населення. І тобто це просто краще про те, що ви говорили в попередньому питанні. Чим більше ми будемо тестів проводити, тим точніше ми будемо знати нашу підситуацію. Не більш, не менш. А скільки, наприклад, таких, щоб всі зрозуміли. Я думаю, що 100 випадків для Іванівського району – це гірше, ніж 300 випадків для міста Миколаєва. Оскільки населення різне. От і все. Вам відповідь. Зрозуміло. Ще таке питання, все ж таки, от про другу хвилю. Чи якось готуються медичні заклади, чи ні? Тому що про неї говорять, і ми нікуди від цього не подінемося. Як заздалегідь підготувати, щоб це не було раптово, і ми не прокинулися вранці і не зрозуміло, що у нас друга хвиля? Так. От яка робота ведеться для цього? Дякую за запитання. Ведеться робота, і міністр наголошує на тому, що ми всі були готові з вами. Це залежить від нас з вами. Також сказав міністр. Ще хочу сказати, що і обладнання до нас надходить. От, наприклад, для того, щоб прискорити проведення лабораторних досліджень методом ПЛР, ми очікуємо сьогодні, нам дали гроші, і ми закупили автоматичну станцію по підготовці, щоб ви розуміли, що якщо 48 проб, вони тільки 2,5 години повинні вручну, як кажуть, відбиватися, щоб зробити екстракцію РНК. То апарат, який на сьогоднішній день ми вже будемо замовляти найближчим часом, і там поставка десь протягом впродовж одного місяця, це ми на 96 досліджень за 30-40 хвилин відпрацьовується. Тобто, ну, от такі речі. Ми посилені з боку Міністерства охорони здоров'я і обладнання поступає потихеньку. Я думаю, що лікувальна мережа теж до цього готується. У нас визначені і ліжковий фонд, ви знаєте, і придбано дуже багато завдяки спонсорської допомоги, і з обласного бюджету централізовано, і ШВЛ, і таке інше. А скільки ШВЛ на сьогодні? Я не можу сказати, скільки на сьогоднішній день. Я знаю, що кількість, це питання до лікувальної мережі. Але я знаю, що достатня кількість. І станції кисневі зроблені, тобто готуємось. А що до людського фактору? Я маю на увазі медичних працівників.
Ну, до людського фактору медичних працівників, дивіться, на жаль, на сьогоднішній день наша область дещо перевищує середній показник захворюваності медичних працівників в середньому по Україні. 99 осіб сьогодні медичних працівників захворіло. Ну, є питання, тому перше, це ми розуміємо, що медики в першу чергу стикаються з цими всіми проблемами. По-друге, хочу сказати, що не всі медики різного фаху були готові до цього, оскільки якщо це інфекціоністи або епідеміологи, вони стикаються з проблемами інфекції частіше, вони готові були, а дехто, хто вперше стикався там в сільській місцевості, ну це призвело до певних ризиків. Ну, я думаю, що ситуація вже буде виправлена, наскільки є певне, скажи так, насторожа з цього приводу. І Володимир Іванович, попереду свято, День Незалежності 24-го, там і День міста. От ваші рекомендації, чи варто проводити масові заходи? Якщо варто, які методи ефективні, не просто для самозаспокоєння? Тому що все ж таки моя думка, якщо мене не право, одягнути маску недостатньо для таких масових скупчень і так далі. Це більш, напевно, самозаспокоєння чи ні? Чи я помиляюсь? Прокоментуйте. Знаєте, я скажу, взагалі це провокаційне питання для мене. Оскільки, на мою думку, в цій ситуації, я не хочу нікого образити, я хочу сказати, взагалі, з початку ковіду, якщо ми знали, який механізм передачі, то скупчення людей завжди буде працювати на ковід, як би то не було. Але є речі, тільки соціальні, економічні, люди не могли знаходитись повністю, скажімо так, на ізоляції фінансовій, треба було працювати, тому ми і говорили про цей карантин, що його ми послабляли, дозволяли, адаптовані, як ми його назвали. Ну, а це вже люди самі собі будуть обирати, як їм вести себе. Дозволено на сьогоднішній день, якщо ми в зеленій зоні, за умов, ви знаєте, знову ж таки, дистанція соціальна. Я вас прошу перерахувати ці умови, тому що це дійсно важливо і не зайве буде. Все це прописано, це знову таки засоби індивідуального захисту, але на сьогоднішній день вони саме повинні використовуватись там, де є скупчення людей, якщо ви вільно пересуваєтесь по вулиці, це не обов'язково. Це дистанція, ви бачили на площі, вже були хрестики, нолики нарисовані, дистанція 1,5 метра. Проте, ну, от ви самі казали про людський фактор. Ну, взагалі так, я вважаю, або це можна робити, або не можна. Оскільки дотримуватись при скупченні людей, при якихось святах, у тих вимог, які прописані, це, чесно кажучи, просто нереально. Я свою думку висловив. Я зрозуміла. І ще на останок, буквально дуже мало часу, перші симптоми і коли варто звертатися до лікаря. Тому що, я чому запитання, дуже багато знайомих, які ходять там з температурою тиждень, ходять в лікарні, сидять в чергах, водять дітей, потім виявляється, що в них там підозра на ковід і так далі. Ваші рекомендації? Ну, по-перше, я хочу сказати, те саме страшне, від чого є важкі випадки і є летальні сходи, це пневмонії. Тобто, якщо є ознаки пневмонії, це вже треба, я б оцінював це як умовно, як прояви ковіда в нинішній ситуації. По-друге, це всі ті прояви гострих респіраторних інфекцій, так. Проте є певні особливості, всі про них читали, про те, що обоняння, як таке, воно відсутнє становиться, це вкус, це рецептори наші тіряють, ми не можемо при хворобі, не можемо зрозуміти, чого це так. Але ж це не 100% має бути, ну це ж не в кожного не 100% має бути. Я ще до цього не дійшов. І проте я хочу сказати, що на сьогоднішній день, ви розумієте, що це виявлення шляхом проведення отих контактних осіб, за які ми кажемо. У нас на сьогоднішній день до 80% – це здорові носії, які саме вони здорові, але розповсюджують цей вірус, а якщо він стосується в родині або десь послаблених людей, вікової групи певно, то ця людина може перехворіти важко. Тому я вважаю, що принцип повинен бути такий. Люди повинні саме себе зберігати. Якщо він знає, що він десь був з ковідовським хворим і в нього, або в контакті, ну він зрозумів, і у нього є які прояви, він повинен заявитися своєчасно до свого сімейного лікаря і сказати про це. І тобто ми відслідковуємо цей ланцюжок, своєчасно приймаються всі заходи, обстеження, виявлення і надаються рекомендації і лікування за стандартами. Більша частка людей, це вони знаходились на амбулаторному лікуванні, ви ж це знаєте. До лікарень потрапляли лише ті, у яких були такі маніфестні форми, такі прояви активні, тому і ми, ну, на жаль, втратили певну кількість людей. Я зрозуміла. Я вам щиро дякую. Нагадаю, що до нашої студії сьогодні був Володимир Кличко, головний державний санітарний лікар Миколаївської області. Відповідали, про що свідчить динаміка кількості інфікованих в області та яких правил безпеки слід дотримуватися в інших умовах. Дякую, що були з нами. Бережіть себе на все добре. Це була програма «Тема дня».